Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вам сегодня очередной спецвыпуск. И он необычный, потому что впереди у нас ожидается такое космическое событие, как новолуние. Очень интересные будут энергии, но давайте все подробно рассмотрим. Начинаем, как всегда, с агрогороскопа с 15 по 19 мая 2023 года. Расчеты делаем по киевскому времени. Итак, первый период – это у нас нахождение убывающей Луны в знаке Овен. 15 после 10 часов 57 минут. С 11 часов уже начинаются эти энергии. 16 и 17 будет энергия еще работать Овна до 12:10, когда Луна без курса уже начнет засыпать, отдыхать, и до 15:27. Затем будет переход в знак Телец. Но так как у нас всегда вот этот переход длится где-то 6 часов, и входит сюда и Луна без курса, и не только, то до 10 часов, желательно 17 мая, все работы завершить. Сейчас мы назовем эти работы. Итак, 15 после 12 часов, 16 и 17 до 10 часов утра посевы нужно и посадки провести вот такие. Это убывающая Луна, это 4-я фаза, впереди новолуние, поэтому только лук, чеснок на репку, и высаживаем рассаду лука. Многие спрашивали, когда высаживать, если теплая погода. Из семян только зерновые сидираты. Больше ничего другого не высеваем. Это знак Овен. С рассадой в этот период не работаем, 15-16 нет, а вот 17 только с 16 до 19 можно будет работать, и все. Затем начинается время гекаты. Цветы и комнатные растения – 15-16 защита от вредителей и болезней, а вот 17 после 15:30 можно уже поливать растения. Поливы 15-16 не проводим, 17 после 15:30. Подкормки в Овне в любом состоянии, в любой фазе Луны не проводим. Сад. Вот здесь очень хороший период. И знак стихии огня, и знак стихии земли можно проводить 15, 16, 17 обрезку садовых растений и зеленые операции. Зеленые операции не только на садовых растениях, но и на овощных, цветочных можно проводить все эти 3 дня. Можно собирать урожай, делать заготовки. А вот квасить капусту 15-16 нельзя, а вот 17 после 16 часов вечера, пожалуйста, начинается этот благоприятный период. Настойки готовим 15-16 и собираем лекарственные травы 15-16. Здесь убывающая Луна, 4-я фаза, поэтому самый лучший вариант здесь сбор именно корешков, они наиболее качественные. Вот корешки лекарственных растений и настойки из корешков тоже будут более эффективны, и качество будет высокое. Рыбалка в этот период не планируется, комнатные овощи, защита от вредителей болезней актуальна, и поливы после 15:30 17 мая. Ну а теперь 17 мая мы с вами частично рассмотрели. Что здесь хочу отметить, что мы не делаем настойки 17-го, не собираем лекарственные травы и на рыбалку не планируем. Это время уже гекаты, плюс переход из знака в знак Луны, поэтому здесь вот эти работы не выполняем. А теперь 18-19. Здесь все одинаково. Почему? Потому что у нас уже геката, черная Луна 18, а 19 новолуние 18:53. Поэтому в этот период ничего не сеем, не беспокоим рассаду. Для цветов и комнатных растений актуальны только поливы. Причем 18 все 24 часа, а 19 постарайтесь до 18 часов. До 18, если можно раньше полейте. Самое позднее это 19 часов, но лучше до 18 часов, чтобы успела вода зайти в грунт, и затем вы вспушите землю, и все будет нормально, потому что следующий знак
Это знак Близнецы, знак стихии воздуха. Так что учтите вот эти подсказки. Идем дальше. Теперь напоминаем о поливах. Поливы 18 и 19 в знаке Телец эффективны, а вот подкормки в новолуние и в дни черной луны не проводим. Для сада актуальна обрезка и зеленые операции. Зеленые операции и на рассаде, и на тепличных растениях, на цветочных. Все это в этот период проводится и эффективно. Можно собирать урожай, делать заготовки. Квашение капусты прекрасно в знаке Телец, несмотря на любую фазу и на состояние Луны. Настойки в этот период не готовим, не собираем лекарственные травы в этот период и не идем на рыбалку. Для комнатных овощей актуальны поливы. Но поливы до 18 часов 19. 18 мая все 24 часа. Напоминаю, 19 переход Луны из знака Телец в знак Близнецы. И после 18 часов поливы будут неблагоприятны для наших растений. Следующая рубрика. Луна для дома и для здоровья. Снова же в этот период с 15 по 19 мая 2023 года. Что здесь важно? Энергии сначала рассматриваем. 15 завершается ретроградность Меркурия. 16 будет Юпитер переходить в знак Телец, а Телец и Юпитер очень хорошо помогают для того, чтобы сделать покупки. Вот это да. А вот начинать на 4 фазе перед черной луной новые дела не будем. Но идемте дальше, посмотрим, что еще. Геката у нас начинается 17 вечером и будет продолжаться 18 и 19 само новолуние. То есть умирание Луны, черная луна и затем рождение. Поэтому в этот период не начинаем дела. А вот покупки 15 еще ретроградный Меркурий не проводим, но вот 16, 17 и 18 можно делать покупки. Юпитер в Тельце включает зеленый свет, а уже в само новолуние 19 пятницу нет, не покупаем. Уже этот период очень сложный для того, чтобы правильно принять даже решение и выбрать какой-то товар. Используйте эти дни, которые позволяют нам все-таки сделать правильный выбор. Идем в дом, печка у нас в доме, камин. Многие продолжают топить дрова, потому что нужно тепло, прохладно еще. И смотрите, в Овне 15, 16 могут быть пожары, и 17 тоже еще утром. А затем уже после обеда, после 16 часов уже нормализуется положение, и можно будет, мы сейчас про Телец будем говорить позже. Так что будьте внимательны, в Овне пожары. Нельзя в этот период 15, 16 и 17 стричь волосы, нельзя стричь ногти, нельзя красить волосы, сгорят волосы, а вот мыть волосы можно. Сауну не планируйте в этот период. Уход за кожей, маски мы не делаем 15, 16, а 17 только вечером. Чем позже, тем лучше. Очистка кожи у нас продолжается этот период, и 15, и 16, и 17. Очищение организма только экадаши 15, а 16, 17 уже нет. Рукоделие в Овне – бесполезная трата времени. Для теста актуально жидкость добавить или уменьшить количество муки. Стирка и уборка в это время некачественные получаются. Ремонтные работы прекрасно в Овне, и сохнет хорошо, и качество хорошее. А вот проветривание вещей будьте внимательны, только при хорошей погоде, все будет хорошо. Но последний год, даже 2 года, очень актуально приход циклонов именно в дни знака стихии огня. Будьте внимательны. 17 давайте мы еще и рассмотрим 17, потому что у нас тут переходные есть вещи, которые нужно знать. Вот 17 у нас по пожарам уже половинка дня у нас остается. И вот смотрите, уход за кожей вечером можно уже маски начинать использовать. Очистка кожи еще идет. И практически тут у нас норма с тестом будет. И вот 18-19 в знаке Телец. Что мы можем здесь
знать, а мы должны знать, что печка обычно в Тельце горит нормально, если хорошая погода. Нельзя в этот период стричь волосы. Это геката и это новолуние. Нельзя стричь ногти, нельзя красить волосы. Но мыть волосы можно. Вот это очень важно. Мыть волосы можно. Сауну не планируем. Уход за кожей. Очень хорошо в Тельце маски будут работать. И желательно 19 утренний период или где-то 15, 16, 17 часов тоже использовать, потому что вечером переход в знак стихии воздуха. Дальше идем. Утром завершается цикл, вот этот цикл очистки кожи. Кто работает с чистотелом, утро 18 все, завершили, и далее мы уже пропускаем. Выходные будут такие, каникулы. Очищение организма не проводим. Рукоделие, кстати, в Тельце, даже в такой ситуации, когда смена фазы идет, можно делать работы, и все будет нормально. Снова же, если есть время. Для теста это нормально, по рецепту все получается. Стирка, кстати, и уборка прекрасно получаются эти 2 дня. Ремонтные работы не начинайте, будете переделывать, и не проветривайте вещи. Не подходит это время для такого важного дела. А теперь уделим внимание нашему здоровью. Итак, у нас обозреваемый период, как раз 15, 16 и 17 будут работать энергии Овна. А в ненахождении Луны в знаке Овен уязвимы голова. То есть все кости черепа, головной мозг, сосуды головного мозга, центральная нервная система, глазные яблоки, зрительный нерв, слуховой нерв, органы слуха, органы обоняния и зубы. При Луне в Овне нельзя проводить операции на голове, на всех органах головы. Особенно уязвимы глаза и зубы, головной мозг, носоглотка и другие органы головы. Поэтому не планируйте операции, даже если что-то пытаетесь изменить в плане красоты. Здесь могут возникнуть осложнения, и особенно осложнения могут возникнуть при операциях на глазах. А в этот период в Овне обостряются радикулиты, ревматические боли, дают о себе знать грыжи позвоночника, артрозы и остеохондрозы. 17, 18 и 19 Луна будет в знаке Телец. 17 переходный у нас день, но здесь будут работать также энергии Тельца. А в это время уязвимы также горло, шея, глотка, миндалины, бронхи, щитовидная железа, паращитовидная железа, эндокринная система, язык и нижняя челюсть. При Луне в Тельце нельзя проводить операции на горле, на зеве, на гортани, на щитовидной железе, на пищеводе, и нельзя удалять гланды. Ну, а если так посмотреть более глубоко, то у нас 18 это время черного месяца перед рождением молодого месяца, и 19 это у нас период уже рождения нового, молодого, юного месяца. Поэтому в этот период лучше не проводить вообще никакие операции. Но снова же вернемся к Тельцу, а в Тельце могут возникнуть проблемы в этот период с сосудами, то есть атеросклероз, тромбофлебит может беспокоить. Обостряется в этот период ишемическая болезнь сердца. И обратите внимание на шею свою. В это время уязвима вся область шеи, может быть и защемление нервов, пережатие сосудов позвонками в области шеи. Берегите себя, это сложный период, всегда умирание старого месяца и рождение нового месяца. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших делах, здоровья. Берегите себя, сложный период, но и это мы пройдем, и это пройдет, все будет хорошо. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра!
Сьогодні у нас спецвипуск, і він такий цікавий, тому що в цьому спецвипуску ми розглянемо і питання народження молодика, нового місяця. Давайте розглянемо, які ж ми можемо зробити справи з 15 по 19 травня 2023 року. За київським часом всі розрахунки зроблені. Отож, поїхали. Агрогороскоп з 15 по 19 травня. З нього ми починаємо завжди. І дивіться, 15, 16 та 17 тут будуть працювати енергії Овна. Але 15-го він після 12-ї години дасть нам енергії, які необхідні. І 17-го треба завершити до 10-ї години. Далі буде місяць без курсу. Тому 15-го після 12-ї години можемо посадити цибулю, часник для отримання цибулин, посадити розсаду цибулі, багато хто вирощує, запитували. А також можна в цей час посіяти насіння зернових сидератів. Це зробіть всі до 10 години 17 травня. З розсадою в ці дні в Овні не працюємо, тобто 15 і 16. Квіти та кімнатні рослини, для них важливо проводити захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення ці 2 дні не проводимо. В саду актуальна обрізка та зелені операції. Зелені операції на вегетуючих рослинах, на тієї ж розсаді, на квітах, які вже чи пожовтіли листочки, чи цвітоноси треба обрізати. Будь ласка, зелені операції можна проводити. Для тих країн, де тепло, можна збирати врожай та робити заготівлі. Квашення капусти ці 2 дні не робимо, але настоянки та збір лікарських рослин проводимо. Причому в Овні збираємо ті рослини, які дають нам важливі ці цінні вітамінні та лікарські властивості корінці. Це у нас 4-та фаза, тому використовуємо саме ці властивості. Риболовлю на цей час не організовуємо, кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. Перехідний день, це 17 травня, у нас будуть енергії і Овна, і Тільця. З насінням до 10 години ми розібралися, тут тільки цибуля та часник і зернові сидерати, а от далі з 17-го у нас, дивіться, місяць без курсу з 12.10 до 15.27, а геката після 18.53, після 19 години. Отож, ми можемо кусочок оцей тільця використати. З 16 до 19 години що можна посіяти чи посадити? З 17 травня з 16 до 19 години можна посадити картоплю, цибулю, часник, посіяти насіння моркви, буряків, всіх інших коренеплодових овочів, які ви збираєтеся зберігати. Будь ласка, не спішіть і раніше не робіть. Якщо ви до 16 години це почнете, я вже знаю, мені питання писали, а як ми раніше, це місяць без курсу. Причому місяць без курсу і це Овен, а він ніколи не дає врожай коренеплодових і не дає врожай картоплі. Така мілка виходить. Тому після 16 години до 19 години 3 години використовуємо для посадки коренеплодових овочів і результат буде добрий. З розсадою також працюємо з 17, з 16 до 19 години. Для квітів та кімнатних рослин актуально вже після 15 години 30 хвилин поливи. Так, далі йдемо поливи після 15 години 30 хвилин, а підживлення під час цього періоду, по-перше, в Овні не проводимо, а по-друге, тілець – це вже геката, і теж не проводимо попереду народження молодого місяця. Рослина в цей час не підходить під живлення. В саду можна обрізати рослини і проводити зелені операції на вегетуючих рослинах. Зелені операції проводимо 17-го, збираємо врожай та заготівлі робимо також 17-го. І квашення капусти можна розпочинати тільки після 16-ї години дня. Увечері, будь ласка, квасьте.
А от настоянки, збирати лікарські рослини – це не рекомендується. Риболовлю теж не організовуємо. Для кімнатних овочів поливи тільки після 15 години 30 хвилин 17 травня. Йдемо далі. 18 та 19 травня місяць буде в знаці Телець. Це час чорного місяця, це час якраз коли народжується уже місяць, молодик. Тому в цей час нічого не сіємо і нічого не висаджуємо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи, але 18 всі 24 години, а 19 тільки до 18 години. Чим раніше, тим краще. Тому що наступний знак, в який переходить місяць, це знак Близнюки, знак стихії повітря. Поливи ми проводимо до 18 години 19-го. Підживлення ні в якому разі. Садок продовжуємо займатися обрізкою та зеленими операціями. Зелені операції на вегетуючих рослинах проводимо, збираємо врожай, робимо заготівлі і квасимо капусту, хоч це можна вже робити. Настоянки та лікарські рослини не робимо, не збираємо. Риболовлю теж не плануємо. Для кімнатних овочів актуальні поливи 18 всі 24 години, а 19 до 18 години дня. Вечора. Це вже вечір у нас. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 15 по 19 травня. Давайте розглянемо ці важливі підказки, які ми можемо використати. Давайте подивимося, що у нас з Меркурієм. А він якраз завершує свій ретроградний шлях. І до 15-го, ще 15-го ми нічого не можемо робити. І вже буде йти вперед. Що у нас ще цікаве? 17-го у нас перехід із знака в знак. Далі у нас буде вже знак Телець, але починається Геката і молодий місяць народжується 19-го в 18:53. Що це значить? Для початку справи в такий час немає часу. Це якби, знаєте, тільки народилося щось і воно і померло. Оце час для нових проєктів і нових справ. Краще їх не починати. Це просто все помре дуже швидко. А ось з дорогими речами у нас вже наступає гарний період. Крім нерухомості, можна купувати дорогі речі. Ось дивіться, 16 травня Юпітер перейде в знак Телець. І вже з другої половини дня, а також 17 та 18 можна буде купувати дорогі речі. 19 ні, це у нас народження нового місяця. Для груби та каміну. Тепер ми подивимося, що в будинку треба робити. Груба камін, пожежі можуть бути і не тільки від вогню, а і інші прилади якісь, будьте обережні. До речі, це буде у нас 15, 16, 17 ще зранку. Стригти волосся 15, 16 не можна. Стригти нігті також не можна, фарбувати волосся ні, мити волосся можна. Сауну не плануйте, догляд за шкірою також не проводьте. Очищення шкіри цикл продовжується. Очищення організму тільки один день у нас, одна доба, 15-го, екадаші, а 16-го вже ні. Рукоділля не займаємося цей час, для тіста актуально трошечки більше рідини або менше борошна, дуже швидко сохне тісто. Прання і прибирання краще на ці дні не планувати, якості ніякої. Ремонтні роботи дуже гарно в Овні проходять. Провітрювання речей, вони, будь ласка, дивіться за погоди. Якщо в цьому знаці йде циклон, то краще не провітрюйте речі. 17-го це день у нас такий наполовину. Тут можна подивитися важливі речі, такі ми вже говорили про пожежі зранку 17-го. І вже ближче до вечора тут повинно все бути нормально. Не стрижемо волосся, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся. Мити волосся можна, сауну не плануємо. От догляд за шкірою, будьте уважні. Уже увечері
чим пізніше, тим краще, маски будуть гарно працювати. Очищення організму ще проводимо. Рукоділля не займаємося, а от уже з тістом буде норма по рецепту. Тут будуть накладатися дві енергії. Прання, прибирання ще не плануйте, і ремонтні роботи та провітрення речей також не плануйте. Тут вже будуть накладатися енергії тільця. І от 18-19 з цією нашою грубою, з каміном і з різними іншими приладами все повинно бути нормально. Не можна далі стригти волосся, це в нас чорний місяць і народження молодика. Не стрижемо волосся в цей час, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся, але мити волосся можна. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою дуже гарний час, будь ласка, 18-го вся доба, а 19-го бажано раніше, тому що перехід там буде після 9 години вечора, так що десь з 15 до 18 дуже гарний час для масок буде. Очищення шкіри, будь ласка, будьте уважні. 18-го вранці завершується цикл. Це остання у нас процедура з очищенням шкіри. Увечері вже все. І не проводимо 19-го вже цю процедуру. Очищення організму не проводимо. Рукоділля можна, хоча це і народження місяця. Якщо є бажання, якісь приходять ідеї, виконуйте, робіть. Для тіста це норма по рецепту. Прання гарне і прибирання гарне в знаці тілець, будь ласка, використовуйте. Але ремонтні роботи та провітрювання речей не плануйте. Це не гарний час для цих робіт. А тепер поговоримо про здоров'я, чому там і сауну не можна планувати, і інші справи. Давайте розберемося. 15, 16 та 17 майже весь день будуть працювати енергії Овна. А в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна в цей час проводити операції на голові. Дуже вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Тому, будь ласка, ще раз роблю акцент, не проводьте, не плануйте операції на очах і перенесіть похід до стоматологічної клініки. Що в цей час у нас може бути? В цей час відбувається загострення радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози, остеохондрози. От тепер ви, думаю, розумієте, чому не можна планувати в цей час сауну. Тим більше, що попереду ще і чорний місяць, і народження молодого місяця. Йдемо далі, а далі дуже цікавий теж період, це і народження місяця, чорний місяць дає свої енергії, але тут дуже важливу роль грає знак Телець. А в Тільці, тобто ми розглядаємо 17, 18 і 19 травня, в цей час вразливі будуть горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. І не можна видаляти в цей час гланди. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз або тромбофлебіт. І часто в цей час загострюється ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива в дні Тільця область шиї. Може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Так що будьте уважні і бережіть себе, тим більше це у нас іде і народження місяця. Енергії зовсім мало, бережіть, будь ласка, себе. Що ж, наш випуск добігає кінця. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'я та успіхів у всіх ваших справах. Ще раз бережіть себе, будьте здорові
і на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.